Закарпаття збагатиться ще кількома унікальними витворами мистецтва. Вже шостий рік поспіль у краї стартує міжнародний скульптурний симпозіум за участі українських та закордонних митців. Ми започаткували скульптурний шлях закарпатський для сільського туризму, який містить у собі вже більше, ніж 24 скульптури в різних селах Закарпаття. Організатор заходу, представник ProArt Мункач Петр Матил каже, цьогорічне зібрання є унікальним. Перше в історії не тільки України, а навіть усього світу. Участь у скульптурному симпозіумі беруть виключно жінки. У світі такого ще не було, щоб самі жінки, скульптори по каменю, учасники нашого скульптурного симпозіуму. Я питався і колег із міжнародних асоціацій, китайських, італійських, канадських. Ніхто не чув за таке, щоб лише жінки, скульптори, робили скульптури. Тема симпозіуму – сім'я. П'ятеро жінок з Іспанії, Чехії, Угорщини та України майстерно витесують декілька тонні камені, щоб показати власне бачення родини як суспільної одиниці. Для мене це перший, де беруть участь лише жінки. Ось, і так, ну, це дуже цікавий досвід, насправді. Надзвичайно гарна територія. Ось, є можливість і відпочити, і попрацювати, і умови з електрикою, з повітрям. Немає проблем. Головним спонсором шостого симпозіуму став санаторій, на території якого і розмістився мистецький табір. Минулого року запровадилася дуже цікава традиція. Наші відпочиваючі мають можливість проголосувати за скульптуру, яка залишиться у скульптурному парку нашого санаторію. Минулого разу наші відпочиваючі проголосували за скульптуру під назвою «Паросток» закарпатського скульптора. Вона розміщена на нашій реконструйованій набережні, тобто кожен може піти і подивитися, як, наскільки гарно вона влилася в наш скульптурний парк. Триватиме мистецький форум до 15 вересня. Протягом цього часу всі бажаючі мають змогу прийти і поспостерігати, як оживають звичайнісінькі кам'яні брили. Наприкінці митцями буде проведено презентацію вже готових оригінальних робіт. І традиційно найкращу скульптуру за підсумками голосування відпочиваючих у закладі буде встановлено на території Оздоровиці.